свято Преображенського храму Луцька везуть тіло військового Андрія Коробка. За ним – згорьована матір. Ох, моя пташинка! Ох, моя пташечка, Лідівка! Сумна звістка прийшла ще 12 липня, втім хоронять захисника лише 20-го. У свідоцтві про смерть йшлося про те, що військовий помер внаслідок інфаркту міокарда. Родичі не вірили у те, що в Андрія зупинилося серце. Ще більше сумнівів додали численні синці на тілі, які матір побачила перед самісіньким відспівуванням у церкві. Він був на своєму місці, от і поплатився від чиїхось рук. Більше що сказати, то наші тільки одні догадки. Тож сім'я вимагала повторної експертизи. Після очікування дозволів її все-таки провели 19 липня. Попередній результат волинських експертів свідчить про відсутність слідів насильницької смерті. Поки у справі й далі розбираються слідчі, тіло віддали для поховання. Це що ж такі? Всі, сину, всі, які небайдужі до тебе. Синочку мій золотенький. Попрощатися і подякувати військовому за захист прийшли кілька сотень людей. Андрій віддав 9 років свого життя для захисту країни, яку так любив. Люди не стримували сліз. А останню розмову матері з сином було надто боляче слухати. На кінець ти прийшов в ту домівку, де ти мав бути. Казав, я прийду, я вже буду в церкві. Вже ти в церкві. Сонце моє грітне, моя хороша. Моя хороша дитинка, ох, моє ти пташенятко золотеньке, нема синочку, вже не буде. Вже не буде, бо скільки мого життя, то буду ходити тільки до тебе на могилки. Трагедія ще й в тому, що багато років тому, 12 липня, загинув у воді старший син Зої Коробко. А цього року, саме 12 липня, жінці повідомили про смерть Андрія. Чому ж так сталося? Чому? Чому син? Чому така несправедливість? Чому така байдужість? Чому? Чому моя сина? Усі, хто знав чоловіка, кажуть, що він був добрим та щирим другом, колегою, чоловіком. Останній раз я приходив, казав, тітю Надю, все буде добре, все буде добре. Я кажу, Андрійку, бережи себе, дитину, ти один нас на вулиці такий герой, що ти постійно на війні. А він казав, тітю Надю, все буде добре. Це ви знаєте, це втрата його, це для нас дуже велика втрата. І я не можу, я тільки позитивно цю дитину знаю, я бачила, як він ріс, який він був. Люди кажуть, що найбільше незадоволені тим, як суспільство поставилося до військового, який так багато років стояв на захисті держави. Щоб з 14 року бути на війні і отак віднестись, аж нема слів. Це мого двоюрідного брата син, який з 14 року воював. І награди має, і подяки, а тепер подяка в кінці вийшла. Не так, як треба. Можна було б привезти його, зустріти гідно. Я думаю, за 9 років людина заслужила гідно, щоб зустріли, щоб знали героя. А не в інтернеті навіть ми не могли знайти якоїсь інформації до скандалу безпосередньо. Він не разу в житті нікому не відмовив. Хто б в нього що не попросив допомогти по роботі, вдома, він ніколи нікому не відмовив. Це неймовірна людина, це дуже велика втрата. Андрій не встиг створити сім'ю, але встиг стати справжнім патріотом. Не лише на словах, а й на ділі. Мама казала, що Андрійку, вернися. А він каже, ні, мамо, я порву ворогів за те, що ви тут жили спокійно, що ворог вас не тривожив, ви мали мирне небо. Він все віддав цьому знову житті для того, щоб боротися із ворогом. Андрія Коробка супроводжували на кладовище сотні людей та великий кортеж з автомобілів. На всьому шляху люди віддавали шану військовому на колінах, не стримуючи сліз. Поховали військового Андрія Коробка на Алеї Героїв на кладовищі у Гаражді. Вічна пам'ять та шана захиснику.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.